українці вражають весь світ своєю допомогою армії. Згадайте, як ми збирали на барактари, дрони, автівки, тепловізори і ще безліч необхідних речей. Збирають і дорослі, і діти. Всі донатять на ЗСУ. Але є ще один вид фінансової допомоги, який набирає популярності. Це військові облігації. Військові облігації – це цінний папер, який випускається державою, Міністерством фінансів в військовий час з метою безпосереднього фінансування Збройних сил України і підтримки державного бюджету. Кошти від військових облігацій використовуються на безперебійне фінансування першочергових потреб оборони, безпеки і соціальних видатків. Облігації – це щось на кшталт депозиту. Ви позичаєте державі, а потім вона вам ці гроші повертає з відсотками. Це саме цікаве, що це найкраща альтернатива депозитам, тому що з інвестиційного доходу або доходу від цінного паперу податки не стягуються. Такий дохід повністю йде безпосередньо в юридичній особі або фізичній особі, громадянину, який долучився до цієї боротьби, підтримки Збройних сил через інструмент військової облігації, отримав інвестиційний дохід з цього, і з цього інвестиційного доходу податки не отримуються. Міністерство фінансів продає військові облігації банкам на аукціоні. Потім у банків цінні папери можете купити ви, але тепер це можна зробити набагато легше. Кілька кліків у застосунку «Дія», і ви вже і власник цінних паперів, і ЗСУ допомагаєте. Донецьк, Херсон і Крим. А ще Луганськ, Маріуполь і Мелітополь – це не просто назви тимчасово окупованих міст, це назви військових облігацій. Я думаю, що наша ціль – повернути наші кордони, і тому ми назвали всі облігації містами, які тимчасово окуповані, для того, щоб кожен українець, який, по суті, інвестує в Збройні Сили, в наш захист, розуміли, що ці кошти саме потрапляють до Збройних Сил, і вони використовуються для того, щоб захищати нашу країну і деокуповувати. І тому ми бачимо, що люди, які переїхали з цих міст, вони дуже часто купують, підтримують саме ці міста. Військові облігації різняться за датою виплат – півроку, рік, півтора. Приміром, Крим – найдовша військова облігація. Донецьк і Херсон – до 6 місяців. Різняться і відсотками доходу – від 11 до 16 річних. Це все залежить від того, який строк військової облігації ви обрали. Вартість однієї стартує від 900 гривень, а придбати їх можна стільки, скільки забажаєте. Ну, 40 тисяч облігацій за тиждень купили. Я думаю, що це непогано для старту, враховуючи, що українці системно вже 8 місяців донатять, допомагають армії. Ну, будемо далі запускати нові облігації, нових партнерів підключати і розвивати цей проект. Це тільки початок. Якщо подивитися там на досвід Першої світової війни, Другої світової війни, то там громадяни протягом всієї війни активно купували облігації. Хвилюватися за вкладені гроші немає чого, кажуть фінансисти. Коли ми говоримо про внутрішній борг, а це внутрішній борг номінований в гривні переважно, то там я не бачу ризиків того, що держава вам не поверне. Бо, власне, держава сама імітує гривню, і робити дефолт внутрішній держава ніколи не наважиться, бо це шкодить, власне, внутрішнім фінансам і шкодить всій системі. Тому тут нема такого ризику зараз, принаймні поки існує держава Україна, що вам не виплатять. По закінченню строку вкладені кошти повернуться вам на карту «Є-підтримка». Туди ж нарахують і відсотки. Яра Танчак, Ігор Левенок, Максим Чеблін та Геннадій Анікенко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.